продовжили досліджувати письмові докази. Чергове судове засідання у справі заступниці голови Бердянської районної державної адміністрації з гуманітарних питань, яку звинувачують у державній зраді та колабораційній діяльності, відбулося у Комунарському районному суді Запоріжжя. 13.05.22 за частиною 2 статті 15, частиною 5 статті 111 прим. Віднати в одне провадження під номером 220208-70175. Прокурор процитував положення частини 3, я її цитувала перед цим. Особа, яка підозрюється у вчиненні кількох кримінальних правопорушень. Станом на 13.05.2022 року підозрювалася лише по частині 2 статті 111. По частині 2 статті 15. В частині 5 статті 111 прим. 1 підозру на цей момент висунути не було. Підозра була пред'явлена їй лише у червні місяці. Тобто, фактично, знову ж, прокурор, маніпулюючи приписами КПК, об'єднує кримінальні провадження, коли чітко частина 3 217 передбачає «підозрюється». Тобто, в даному випадку об'єднати можна було лише у тому випадку, коли особа мала підозру. Винесла назначена постанова в в рамках КПК, оскільки це можливо об'єднувати кримінальне провадження не тільки там, де є підозрюваної особи, а й за ознаками вчинення злочину. Нагадаємо, за даними слідства, навесні обвинувачена погодилася обійняти псевдопосаду заступника голови Бердянського району Запорізької області. Зокрема, збирала і аналізувала інформацію про надзвичайні події, стан гуманітарної допомоги, банківської системи, фінансової забезпеченості та праці підприємств Бердянська. Співробітники Служби безпеки України затримали її 22 березня при спробі перетину блокпоста у напрямку Запоріжжя. На наступному судовому засіданні продовжать досліджувати письмові докази.